багатьох містах Західної України це вже зреалізовано. Статистика говорить про суттєве зменшення кількості злочинів на цій ниві, нічний час, який здійснюється. Решта треба обговорювати, потрібно це чи не потрібно, і які будуть наслідки від цього впровадження. Я очікую спротив і підприємців, я очікую спротив і депутатів міської ради, деяких бізнес, яких зав'язаний саме на цьому. Але все буде максимально прозоро. Ми побачимо, хто за що і з якими аргументами виступає. Коли буде опрацьовано якісь пропозиції з громадськістю, тому що там дехто каже, що не треба обмежувати. Я цю ініціативу запровадив не для того, щоб когось обмежити чи комусь щось заборонити. Ми маємо в місті створити інший клімат. Клімат здорового життя, здорового способу життя. І це має пропагуватися. І, власне кажучи, це один з тих невеликих кроків, які, на мою думку, треба зробити.